Сьогодні ми говоритимемо про роботу наших депутатів-мажоритарників і їхню взаємодію з громадою. Як вони співпрацюють в округах, як вони комунікують з виборцями, як працюють їхні приймальні. Власне, про це ми і будемо говорити в рамках проєкту, який реалізовує громадянська мережа «Опора», який називає, і результати одного з етапів цього проєкту ми зараз будемо бачити на цій презентації «Громади і мажоритарники Чернівецької області. Пошук взаємодії через призму округу». Мета нашої моніторингової кампанії – це підвищити прозорість та відкритість роботи народних депутатів, обраних в одномандатних округах, та сприяти покращенню їх комунікації з виборцями, з громадянами, власне. Тому що, якщо навіть громадяни не обирали того чи іншого кандидата, він все рівно представник всієї громади того округу, за яким він був обраний. Завдання нашої моніторингової кампанії – це моніторити діяльність народних депутатів в округах. Це дослідження проблем територіальних громад округу, проведення просвітницьких заходів серед громадян щодо функцій повноважень депутатів, адже нам відомо, що мало хто з громадян знає про те, які в нього є права і які в депутата є обов'язки, і сприяння налагодженню взаємодії між народними депутатами та громадами. На жаль, ми не можемо охопити всі округи. В Україні проводиться моніторинг у 12 областях. Наша область трапила в цей моніторинг, і ми моніторимо в Чернівецькій області три округи. Це 202, 203 і 204. Одначе, ми не залишаємо без уваги 201 округ і також моніторимо 201 округ. А всі наші інформації про діяльність депутатів щомісяця можна знайти на сайті Чернівецького представництва «Опори». Що ми аналізуємо? Ми аналізуємо особисту активність депутатів, ми аналізуємо роботу приймалень, чи взагалі такі є, як вони працюють, чи дійсно працюють, якість висловлення роботи депутата в засобах масової інформації, звітування депутата, присутність і активність в соціальних мережах та аналіз законодавчих ініціатив. Варто сказати, що найпоширенішими проблемами в округах, якщо говорити про загальноукраїнські, є корупція, незаконна діяльність, розподіл землі і таке інше, безробіття, навколишнє середовище, комунальні послуги, поганий стан доріг. Якщо говорити про Чернівецьку область, то найбільшими проблемами по тим округам, які в нас були, це є стан доріг, це є екологічні питання, і так само по загальноукраїнському контексту, безробіття, корупція і таке інше. Варто зауважити, що якість комунікації з громадянами, якщо говорити про Чернівецьку область, налагоджена, тому що всі кандидати мають всі депутати мають свої приймальні. Інформація про ці приймальні, ми легко отримали цю інформацію, і контакти, і адреси, і телефони помічників, і таке інше. Не в всіх округах таке відбувається. Деякі народні депутати, роботи яких ми моніторимо, уникають і комунікації з консультантами від громадянської мережі «Опора» і надання такої інформації. Тематика звернень громадян, якщо брати загальноукраїнський масштаб, це переважно матеріальна допомога. Тобто люди, коли приходять на зустріч з народним депутатом, вони просять гроші матеріально посприяти вирішенню якихось їхніх проблем. Також звертаються за юридичними консультаціями у зв'язку з проблемами житлово-комунального господарства і транспорту, скаржаться на дії місцевої влади. Хочуть, щоб депутат посприяв вирішенні земельних спорів, пенсійні питання і, звичайно ж, не обходиться увагою питання проблем учасників АТО, їхньої родини. Серед депутатів, яких ми моніторимо, 91% має свої приймальні. І вони функціонують. В середньому приймають від 2 до 3 осіб на день. В Чернівецькій області ця статистика інша, тому що буває, що в день приймають і 20 людей, і 15. Тобто по 12 областям такий показник. Громадяни подали більше 8,5 тисяч звернень до народних депутатів. І в результаті розгляду цих звернень було подано більше 4,5 тисяч депутатських звернень. Як бачите, 17 депутатів взагалі не проводили особистий прийом громадян з 25 по 29 травня 2015 року, в дні, коли визначено календарним планом робота народних депутатів в округах. Щоб ви розуміли, робота депутатів прописана на сайті Верховної Ради в календарному плані, де можна подивитися, коли в нього робота в комітетах, коли в нього робота на пленарних засіданнях, коли в нього робота, власне, в округах. І тепер перейдемо до депутатів-мажоритарників Чернівецької області. Ще раз нагадаю, що ми моніторили
всіх депутатів Чернівець, намагаємось моніторити всіх депутатів Чернівецької області. Я передаю слово Тарасу Прокопу, що він розповів про Миколу Федорука. Ну, як ви знаєте, по 201-му виборчому округу в місті Чернівці був обраний народним депутатом Микола Трохимович Федорук. І в Верховній Раді 8-го скликання він є головою підкомітету з питань місцевих органів виконавчої влади та територіального устрою. А так само з питань комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. З початку своєї роботи в Верховній Раді 8-го скликання Микола Трохимович зареєстрував 16 законопроєктів. 3 з цих законопроєктів є авторські. І так само Микола Трохимович подав 2 депутатські запити. 11 законодавчих ініціатив Миколи Трохимовича, вони вже стали чинними актами і вже підписані президентом України. Вони в більшості стосуються перейменування, зміни меж та категорій населених пунктів. На усі подані Миколою Трохимовичем запити вже отримано відповіді. З початку роботи Микола Трохимович 17 разів виступав в стінах Верховної Ради і голосував 1013 разів за і проти 14 разів. Всього від початку роботи Микола Трохимович пропустив 6 пленарних засідань та одне засідання комітету. Що стосується роботи з зверненнями громадян, виборців 201-го округу, то Миколи Трохимовича діє одна громадська приймальня, яка знаходиться за адресою вулиця Щербанюка, 43, в приміщенні 14-го жрепу. І за час роботи громадської приймальні нової кандидації Верховної Ради на прийом до народного депутата прийшло 121 громадянин і отримано 50 колективних та індивідуальних звернень. За підсумками цих звернень Микола Трохимович написав 48 депутатських звернень. Загалом звернення, звичайно, оскільки більшість мешканців міста Чернівці все ще пам'ятають Миколу Трохимовича більше як міського голову Чернівців, і тематика звернень, вона є відповідною, вона в основному стосується якихось місцевих проблем, які більше входять в компетенцію міської ради. І тому більшість звернень, які надходять від громадян, Микола Трохимович перенаправляє на розгляд до міської ради. Так само, звичайно, звернення, тематика звернень така сама, як і в інших, по наданню матеріальної допомоги, по ремонті доріг, допомозі учасників АТО і тому подібне. Я думаю, що більше все-таки після презентації Микола Трохимович так само розповість більше про те, як він працює з виборцями. А ми можемо перейти до наступного депутата. У нас наступним депутатом, обраним в виборчому окрузі номер 202, це Вижницький, Сторожинецький, Путильський, Кіцманський райони, це є Іван Рибак. Він є головою підкомітету з питань державного моніторингу навколишнього природнього середовища Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. У Івана Рибака діють 4 приймальні громадських. Це в Сторожинці, в Кіцмані, в Вижниці і в Путилі. Прийом здійснюється щотижня помічниками або ж особисто народним депутатом. Народним депутатом протягом його діяльності було прийнято на прийомах і його помічниками 207 громадян, отримано 104 письмових та індивідуальних звернення, написано 91 депутатське звернення, скарги чи клопотання, і зареєстровано 17 депутатських запитів, 2 з яких, оце буквально 5 червня, та 14 законопроєктів, з яких 3 є авторськими. Також Іван Рибак, про приймальні я сказала. Також Іван Рибак 28 разів брав слово під час пленарних засідань сесії Верховної Ради, не пропустив жодного засідання комітету, але був відсутній на 2 пленарних засіданнях. Та ще на 2 не здійснив електронної реєстрації. Ну, певно, про це ми теж поговоримо вже потім, коли в нас буде час для дискусії. Я хочу сказати, що я є консультантом по 202-му окрузі, і, власне, ми комунікуємо легко з помічниками, з самим народним депутатом, тобто проблем в комунікації немає. І зараз ми передаємо слово 203-й виборчий округ Владислав Баранський. 203-й виборчий округ у парламенті представляє Григорій Тіміш.
В Верховній Раді він є членом комітету з питань європейської інтеграції, а також співголовою групи з міжпарламентських зв'язків між Україною та Румунією. Загалом з початку каденції Григорієм Тімішем було зареєстровано 6 законопроєктів. Усі вони були підготовлені в співавторстві, тобто особистого законопроєкту Григорій Тіміш поки що не зареєстрував. 4 з них вони вже є, набули статус чинних актів, були підтримані парламентом, були підписані президентом. 3 з них стосуються питання безвізового режиму, а саме це проекти постанов щодо парламентських слухань щодо перспектив безвізового режиму, проект постанови щодо рекомендацій щодо цих слухань, а також звернення до європейських інституцій, а також країн парламенту ряду країн стосовно виконання плану дій з лібералізації візового режиму. Окрім того, була прийнята постанова про звернення до ряду парламенту ряду країн щодо розстрілу людей під Волновахою. Не підтримані поки що залишаються 2 законопроекти. Це проект закону щодо внесення змін до Конституції України щодо визнання положень Римського статуту, а також проект постанови щодо змін переліку і кількості складу комітетів. Значно активніше Григорій Тіміш проявив себе під час підготовки депутатських запитів. Ним було зареєстровано 28 депутатських запитів. Вони мають різну тематику. Детальніше можна ознайомитися на сайті Верховної Ради України або на сайті громадянському мережі «Опора Рада», де зводиться вся ця інформація. Скажу, що більше половини, тобто 16 депутатських запитів, вони вже розглянуті, 12 залишаються на стадії розгляду. Також активно Григорій Тіміш проявляє себе в окрузі. Станом на сьогодні було отримано ним 120 звернень від громадян. І в свою чергу Григорій Тіміш підготував 72 депутатських звернення, тобто трохи більше половини. Більшість з них, близько 90%, вони підготовлені на базі звернення громадян саме, і тому тематика вона залишається фактично однаковою, тобто, і як і в інших округах. Тобто це захист трудових і житлових прав, підвищення тарифів, будівництво і фінансування реконструкції інфраструктурних об'єктів, надання статусу учасників АТО, виділення житла, а також безкоштовне фінансування ліків. Варто зазначити, що ігнорування з боку установ та організацій, на яким було направлені депутатські звернення, не були зафіксовані. Максимум – це деякі організації або установи потребують там максимального терміну, зазначеного в законодавстві, яке дозволяє їм відповідати. Допомагають Григорію Тімішу в округах 3 громадські приймальні. Одна з нас розташовується в Чернівцях на вулиці Зінковецькій, 5, інша в Новоселиці по вулиці Чапаєва, 15, та в Глибоці на вулиці Першотравневій, 7. Всі вони працюють активно, йдуть на контакти, реєструють звернення громадян і відповідають. Єдине, що занепокоює, це відсутність громадської приймальні в Герцаївському районі, а також частина округу Стражнецького і Сотірського. Але якщо мешканцям з Стражнецьких сіл та Садгори легко доїжджати до Чернівців, куди вони звертаються, то комунікація з громадянами Герцаївського району, вона потребує трохи покращення. Оскільки станом на сьогодні було надіслано тільки 4 звернення з Герцаївського району. Депутат звітує через сайти політичної партії «УДАР», офіційну сторінку на Фейсбуці, офіційного сайту він поки що немає, а також використовує засоби масової інформації, в першу чергу це інтернет-ресурси в області і також регіональні районні газети. Наступним народним депутатом у нас є Максим Бурбак, консультант по цьому округу є Тарас Парков. Максим Юрійович Бурбак вже 2 скликання перебуває в Верховній Раді, і в 8 скликанні він є першим заступником голови Комітету Верховної Ради України у справах ветеранів, учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції та людей з інвалідністю. Так само він є членом української частини парламентського комітету асоціації і співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Румунією. Загалом, за початок роботи 8 скликання Максим Юрійович
Юрійович зареєстрував 8 законодавчих ініціатив. Більшість цих ініціатив вони стосуються роботи в профільному комітеті народного депутата, але тільки один з цих зареєстрованих законодавчих ініціатив став чинним актом. Максим Юрійович був відсутній на 4 засіданнях Верховної Ради і від початку роботи цього скликання Верховної Ради подав 10 депутатських запитів, 7 з цих запитів вже є розглянуті, а 3 перебувають в стадії розгляду. Законопроект, який став чинним актом, це був законопроект про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Так само дуже активно Максим Юрійович працює з виборцями, і якщо порівнювати з депутатами-мажоритарниками Чернівецької області, то Максим Бурбак є рекордсменом саме по роботі зі зверненнями громадян. Хоча в нього працює тільки одна громадська приймальня на даний момент на вулиці Заньковецької, 4, і вона знаходиться в місті Чернівці, тобто не на окрузі, але ближчим часом Максим Юрійович планує відкрити ще 11 громадських приймальні. Наскільки мені відомо, вони повинні бути відкриті вже в цьому місяці. Що примітно, що ці громадські приймальні, вони будуть відкриті не тільки в межах 204 округу, але й в інших районах Чернівецької області. Загалом, від початку цього скликання Верховної Ради, Максим Юрійович отримав 347 звернень від громадян, 207 звернень від громадян, вони надійшли в письмовій формі, інші – це є усні звернення громадян. Максим Юрійович дуже часто приймає на окрузі, фактично кожен останній тиждень роботи, коли передбачено це календарним графіком роботи Верховної Ради, він перебуває в населених пунктах як свого округу, так і інших округів, і здійснює прийом громадян в органів державної влади. Ну, я думаю, що з наступного місяця цей прийом буде здійснюватися в постійних громадських приймальнях. Дуже часто з'являються інформаційні повідомлення в медіа і активно комунікує Максим Юрійович через мережу Facebook. Ну і на підставі всіх цих звернень було підготовлено 302 депутатські звернення. Ну і варто відзначити, що близько 40% цих депутатських звернень приблизно вони мають позитивне вирішення. Ну, ми підготували таку табличку за результатами роботи депутатів, отриманих від помічників, від приймалень. По кількості приймалень ми взяли на 1 червня, ми бачимо, що найбільше приймалень наразі Івана Рибака. Звернень найбільше отримано Максимом Бурбаком – 347. Депутатські звернення, інші листи написані найбільше є у Максима Бурбака. Найбільше депутатських запитів написано Григорієм Тімішем, найбільше законопроєктів написано Миколою Федоруком. Варто зауважити, що, на жаль, законотворча діяльність не є такою ефективною у народних депутатів, тому що тільки одиниці законопроєктів стають чинними актами. Зокрема, у Івана Рибака з 14 законопроєктів ще жоден не став чинним актом. Ну, це також залежить від того, в якому комітеті працює народний депутат. І варто зауважити також і порекомендувати, щоб наші народні депутати більше працювали над авторськими законопроектами і над депутатськими запитами, зокрема Микола Федорук, тому що тільки 2 депутатські запити. Можливо, є в шляхі інші вирішення питань, які, ну, тобто, по статистиці ми бачимо такі цифри. Також хочу сказати, що всю інформацію про діяльність народних депутатів можна знайти на сайті Ради. Ці дані, які ви можете знайти на сайті Ради, стосуються не тільки народних депутатів, але й, наприклад, голосування. Там можна дуже гарно побачити, як голосують сумісно депутати з різних фракцій. Можна бачити, хто як голосує, хто з ким голосує. Також є кабінет депутата, де можна побачити, які там засідання він відвідує, чи відвідує він засідання своїх комітетів. Плани наші на наступні місяці чи на наступні на майбутнє – це зустрічі в окрузі з активістами. Ми будемо розповідати про те, як взаємодіяти громадянам та народним депутатам, принципи взаємодії. Ми виписали тут, які є права, які є можливості для виборців, для громадян спілкуватися з народними депутатами. І ці зустрічі ми плануємо провести в Сторожинці, в Новоселиці та в Хотині.
Ну, і, звичайно ж, ми будемо продовжувати моніторинг роботи депутатів. І якщо підсумовувати загалом по взаємодії виборців з депутатами-мажоритарниками Чернівецької області, то можна сказати, що більшість виборців цікавлять саме індивідуальні питання, а саме вирішення якихось матеріальних проблем і задоволення власних своїх потреб. Тобто мало коли виборці звертаються до депутата щодо законотворчої діяльності, яка би могла би покращувати становище в цілій країні. І які би впроваджували якісь дійсно системні зміни. Тому ми хотіли і так само звернутися до виборців, що в першу чергу потрібно вимагати від народного депутата те, щоб він проводив ту законотворчу діяльність, яка буде забезпечувати покращення життя для всіх громадян, а не для тільки індивідуальних територіальних громад або осіб. Ну і варто зауважити, що в травні місяці ми спостерігали підвищення активності народних депутатів, підготовці законопроєктів, і вони були досить профільними в відповідності до комітетів, які вони представляють, по місцевому самоврядуванню, по ветеранським питанням, по питанням євроінтеграції чи по питанням захисту навколишнього середовища. І ми би хотіли надати так само слово і самим народним депутатам, якщо можна коротко, 3-4 хвилини, від кожного народного депутата свою рефлексію по роботі з виборцями і які ви, може, бачите прогалини, на що, може, варто звернути увагу в своїй роботі. Я промінь можете не ставити, він все рівно мені показує. Так що не цей. Ну, я хочу сказати, що опора дуже ґрунтовно і серйозно аналізує діяльність кожного з нас. І це дуже добре, воно стимулює, тому що знаєш, що ти завжди знаходишся в полі зору. Аналіз абсолютно правильний. Я взагалі вважаю, що депутатські запити чи депутатське звернення практично одне і те ж, і краще, і дуже краще швидше дати депутатське звернення, ніж чекати там, поки оголосять депутатський запит. Хоча на це, можливо, і зверну увагу, тому що багато питань, які звертаються, вони не вимагають депутатського запиту. А краще написати депутатське звернення, це все рівно відповідь там є від відповідного міністерства чи органу влади. Комунікуємо ми безпосередньо є не тільки ті, що дали питання по приймальні, а такі суттєві ґрунтовні пропозиції, які закон підтримати, які не підтримати, надходять із Чернівецької міської ради, від юридичного управління, від департаменту містобудівного комплексу земельних відносин, від фінансового управління, для того, щоб орієнтувати. І коли ми приймаємо рішення на фракції, як підтримувати той чи інший законопроект, в тому числі ми враховуємо і думку цього. Що стосується відсутності, то я у нас в Верховній Раді такий порядок, щоб знали. Якщо є відрядження не в складі офіційної делегації Верховної Ради, а в іншій делегації десь є відрядження, під час пленарного тижня, то депутат пише заяву за свій рахунок. І я от перебував відрядженням в Норвегії, якраз ці 4 пленарні засідання, і один комітет був пропущений. Все інше ми організовано десь, Максим Юрійович за себе скаже. Ось, я думаю, що комунікація, вона потрібна, але ви правильно підмітили, що дається ознаки те, що більшість звернень, які йдуть особливо по чернівцям, від громадян, стосуються діяльності Чернівецької міської ради, Чернівецького міського голови. Ось, ну це так, мабуть, але ж людей потрібно вислухати, порадити, як діяти і дати якісь консультації, чи дати відповідне звернення до міської ради. Дякую. Максим Юрійович, щоб не представляти, давайте. Ну що, дякую вам за містовний аналіз. Стосовно приймалень, вони вже майже всі відкриті. Чому відкриваю в кожному районному центрі? Тому що я ще очолюю територіальну обласну організацію політичної партії «Народний фронт». І перебуваючи з візитами в кожному районі, проводжу особистий прийом громадян. Вдячний районним радам, які надають приміщення, які вчасно повідомляють через засоби масової інформації, районні газети, стосовно часу і місця
зустрічі, люди, тоді дуже багато людей приїжджає. Хотів би через засоби масової інформації вибачитись за те, що було дві зустрічі, це в Новодністровську, в Кермінцях, які я не зміг особисто зустрітися з виборцями, тому що нас терміново викликали на Київ, але мої помічники-консультанти завжди присутні, вони завжди отримують інформацію, оформлюють звернення, і ми реагуємо. Стосовно реакції, багато звернень громадян, вже тому що перебував у складі уряду, воно вирішується вже по-іншому. Це і письмовий, це не запит на сесію Верховної Ради, тому що там треба обговорювати питання, виносити питання розгляду такі глобальні. Тому що, наприклад, якщо це запит до прем'єр-міністра, це є його доручення, потім у складі віце-прем'єра і міністрів, вони повинні ґрунтовно дослідити таку ситуацію, тому туди треба подавати глобальні такі питання, порушити. А так все через депутатські звернення, через, ну, і всі знають депутати, що коли ми перебуваємо в Києві, є час і під'їхати до того міністерства відомства і поговорити, і навіть не треба робити депутатські звернення, вирішиться все зараз дуже просто. І в цьому є велика різниця між депутатством попереднього скликання, коли нас до міністерства, навіть до міністра, було ніякому разі не можна було достукатись. Зараз це помінялося в позитивне, тому що дзвониш, призначають зустріч, і завжди є розуміння і принаймні якась допомога. Стосовно складу звернень, порівнюючи з попередньою каденцією, то зараз я в іншому комітеті, тому побільшило звернень стосовно іменно того мого профілю. Це люди з інвалідністю, це ветерани, це пенсійне забезпечення, це допомога у прискоренні надання статусу учасника АТО і ряд таких питань. Ну, буду завжди вдячний нашим виборцям, те, що вони будуть приходити на наші зустрічі і порушувати дуже багато питань. Тому, от, наприклад, хотів би розказати про нас такий досвід. У травні місяці ми з Миколою Трохимовичем їздили і в Кіцманський район. Я зустрічався з сільськими головами Вижницького району, Заставнівського району, де пояснювали їм процес децентралізації і об'єднання територіальних громад. Це дуже потрібна справа, її треба терміново робити. Є певний спротив на місцях, і тому, ну, останнім часом забирав хліб Миколи Трохимовича. Я щедрий. Ну, та як же. Це цікаво і досить, ти розумієш, які справи, як люди розуміють це прямо на місцях, тому що бачу, що деякі депутати, вони відірвані від реалії. От, до речі, ви сказали, що деякі навіть не проводили особисті зустрічі, але я не знаю, як тоді вони працюють, що вони тоді відстоюють, які інтереси у парламенті. Депутатів-мажоритарщиків обирали персонально від кожного округу, то вони повинні перебувати на округах. А стосовно, які в мене є пропозиції, ви теж зазначили, що дуже багато у наших колег законопроєктів, які зареєстровані, які не підтримані або ще не розглядаються в залі. Оце є великою проблемою Верховної Ради. Це питання затвердження переліку питань порядку денного. Дуже багато важливих питань ставляться в кінці порядку денного, ми до них не доходимо, або ставляться на п'ятницю, коли розуміємо, що голосів не буде під кінець дня. Тобто оці питання треба вирішити. Тому реєструємо, вони знаходяться і чекають свої черги на розгляд в парламенті, а прикро, що деколи, коли їх вже ставлять на розгляд, треба знімати в зв'язку з тим, що втратили свою актуальність. Ну, такі випадки є також. От тут треба допрацьовувати. Дякую. Дякуємо. Доброго дня усім, шановні колеги, друзі, земляки. Парламент для мене, скажімо так, це нова ланка в своїй кар'єрі, в своєму житті. Хочу сказати, я дякую Опорі за змістовний аналіз моєї роботи по округу. Мій округ такий найбільш такий розпорошений в плані того, що кусочками надавався до базового колишнього округу, як назвався він, румуномовний, але це може і добре, тому що приходиться спілкуватися
скажімо так, на стикі трьох імперій колишніх. Да? Дуже цікаві люди, дуже цікаві пропозиції надходять. І що стосується приймальних громадських, які ще будуть відкривати, це в Герцево обов'язково буде відкрити, і в Кучерові, скоріш за все, а Чернівці буде обслуговувати Садгуру. Крім того, що громадська приймальня, вона є офісом, куди люди звертаються, безпосередньо я виїжджаю, практично я практикую такі зустрічі, де я перебуваю в селі, інколи по 4-8 годин. Це не просто приїхати, привітатися, там, просити сільського голову, щоб він назбирав мені заяви, звернення. Я просто спілкуюся з людьми і намагаюся вивчити питання зсередини, тобто зрозуміти про суть питання. Тому, напевно, ну, така форма роботи, десь комусь вона подобається чи ні, але я це буду продовжувати цю практику. Про мою законотворчу діяльність хочу сказати, що не буду повторюватися, мої колеги тут зазначали, що дійсно от є така, треба розуміти процедуру і зрозуміти деякі тонкощі і хитрощі скликання, розумієте? Я пробував авторські законопроекти писати, дійсно не втрачали свою актуальність, або просто депутати вже з досвідом, вони розуміють, що коли подають законопроект профільний, да, який стосується якогось конкретного питання профілю, да, то вони подають разом по 5, 6, 8, 10, інколи 12 депутатів, авторський колектив, і там швидше проходить цей аналіз науковий, і, звичайно, депутати своїх уже інших комітетів чи своїх колег, друзів, однопартійців, однофракційців, вони також само пропускають у ці моменти, і швидше воно проходить. Тому я надаю зараз перевагу більше таким авторським законопроектам, де ми спільно з Ірою Геращенкою, з керівником нашого комітету і з нашими колегами, ми допрацьовуємо ті законопроекти, які суто стосуються євроінтеграційних процесів, транскордонної співпраці і тому подібне. Сказати, що я в захваті від того, що відбувається зараз в парламенті, скажу, що ні, звичайно, є багато моментів. Є багато моментів негативних. Я їх не сприймаю. Про це я сьогодні не розкажу вам, а інтрижку таку задам все ж таки. Але хочу зазначити, що коаліція все ж таки рухається, вона працює і відчувається все ж таки свобода думки, і ти можеш її прийти дійсно в то міністерство, в той профільний комітет, висловити свою позицію, і інколи знаходиш підтримку. Важко мені з фінансуванням утримати багато офісів, мені приходиться дуже важко, тому що я не маю за собою якихось бізнесових там конкретних тем. Я не можу утримати велику мережу, але то, що є, то дійсно працює. Наші офіси, наші громадські приймальні, крім того, що вони є громадськими приймальнями, вони також працюють як волонтерські центри. І крім цього, вони також само працюють як ресурсні центри, де пишуться проекти. Ми зараз співпрацюємо з багатьма програмами, це фонд відродження. Дуже тісно працюємо з ресурсним центром «ГУРТ» київським, дуже потужним. По різним програмам, по різним напрямкам, і Україна, Молдова, Україна, Румунія. Зараз у нас десь на осінь будуть багато проєктів такого характеру, транскордонного, національного характеру, які суттєво покращать і соціально-економічний стан, і наше населення. Ось десь така ситуація. Не було сказано, це Владислав не то, щоб, скажімо так, що ми один одного знаємо давно, він не зазначив, скільки я там пропустив. Я дійсно хворів 7 днів, і тоді я пропустив багато. Багато пропустив, не знаю, скільки голосувань. І один раз про свої, просто не зареєструвався. А так я голосую і хочу сказати, що ця тенденція, вона, так? 6 разів, можливо, да. Тенденція ця мені подобається. Ми тримаємо коаліцію міцно, який би там формат внутрі коаліції, що би там не відбувалося, вона тримається, вона живе, це живий організм. Депутати між собою інколи сперечаються, але цей конструктивний, скажімо так, хід подій, і що ми зрозуміли один одного, що ми маємо зберегти цю тенденцію, і я надіюся, що якраз оця зустріч сьогодні і підскаже нам усім, щоб ми трималися дійсно разом, дійсно так має бути. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за ґрунтовний аналіз моєї діяльності в парламенті. Дійсно, це Григорій Іванович сказав, що це для нас нове, на відміну від наших колег з Народного фронту. Але тим не менше, я думаю, що ми все ж таки на початок своєї каденції достатньо ґрунтовно почали роботу. І так як взяти до уваги, що тільки півроку ми працюємо у парламенті, є шанс на те, що наступний час перебування нашого в парламенті буде набагато якісніший
і корисніший для суспільства і українського народу. Але би хотів зупинитись на деяких речах. От ми на сьогоднішній день розглядаємо питання депутатських запитів, скільки хто зареєстрував. Але давайте подивимось в корінь проблеми. Скільки депутатських запитів знайшли своє конкретне вирішення? У мене, до прикладу, всі депутатські запити, з якими я звертався до Кабінету міністрів, до обласної державної адміністрації, жодного вирішення. Питання, чи є доцільність писати депутатські запити, чекати кожної п'ятниці, сесійної п'ятниці, так, на пленарному тижні, для того, щоб зареєструвати, для того, щоб відповідно він був зачитаний у стінах парламенту, а потім люди з надією чекають тижнями, що ти оприлюдниш цей запит, результату абсолютно немає. Набагато краще дійсно працювати, так як каже Максим Юрійович, Микола Трохимович, по особистих зв'язках йде набагато швидше, набагато якісніше і набагато корисніше. Це те, що стосується депутатських запитів, але і на цьому я не збираюсь зупинятися, тому що все ж таки маю надію, що Кабінет міністрів почне прислуховуватись до народних депутатів і будуть вирішуватись проблеми безпосередньо, в тому числі на моєму окрузі. Що стосується законотворчої діяльності, хотів би зазначити, що так, є напрацювання, достатньо велика кількість напрацьованих законодавчих таких проєктів законів, але на сьогоднішній день безпосередньо є закид до мене, що не прийнятий. Тут є трошечки питання, тому що, наприклад, якщо я написав альтернативний законопроєкт до правил дорожнього руху, який подавався Кабінетом міністрів, він був обговорюваний у стінах парламенту. Відповідно, він знайшов своє подальше вирішення, і я думаю, що найближчим чином він буде розглядатись уже у вигляді правок, які ми напрацювали з колегою Антоном Геращенком з Народного фронту, з фракції Народного фронту. І ми підготували ці достатньо чисельну кількість правок, які будуть внесені у відповідний закон, і я думаю, що будуть підтримані парламентом. Наприклад, у мене був законопроект зареєстрований, який стосується змін до чинного законодавства стосовно надання статусу гірських населених пунктів. Достатньо серйозне питання, яке може вирішити дуже багато проблем безпосередньо в моєму окрузі. Він на сьогоднішній день у Миколи Трохимовича в комітеті знаходиться, але він ще не поданий на розгляд парламенту. І ці всі законопроекти знаходяться на опрацюванні у комітетах. Давайте таким чином. На сьогоднішній день зареєстровано, якщо я не помиляюсь, там більше 3,5 тисяч законопроєктів у парламенті. В день ми ще більше 30 не розглядали. Це такий самий плідний день, це в четвер якось було, ми працювали десь до 8 чи 9 години вечора. Тому така велика кількість дійсно опрацювати в комітетах, а потім ще й розглянути в парламенті, я думаю, що це практично реально. Більше того, колеги з попередніх скликань розповідають, що більше половини законотворчих ініціатив взагалі не надходили у стіни парламенту. Так і похоронені десь там у томах книг. Також ще одне питання, яке я хотів би підняти, це питання поправок до законопроєктів, які були проголосовані парламентом у першому читанні і очікується до розгляду парламенту в другому читанні. Відповідно, процедура така, що коли ти подаєш правки, вони не зразу висвічуються на сайті Верховної Ради. Вони потрапляють до сайту Верховної Ради аж після того, коли відбулось друге читання. Тому є низка напрацювань і у мене, і у моїх колег, але які ще не дійшли до публічності, так би мовити. Тому на сьогоднішній день триває достатньо плідна робота в комітетах, в робочих групах, адже перед прийняттям в першому читанні, тим паче в другому читанні законопроєктів, є певна процедура, яку необхідно має пройти кожен проєкт закону. Тому я думаю, що в принципі початок ми взяли нормальний і будемо працювати. Стосовно процедури, то опора проводила теж моніторинг дотримання процедури, і більшість законопроєктів приймається за скороченою процедурою цим парламентом. Тому тут теж питання дотримання процедури і регламенту. Ні, я дозволю собі вас поправити. Справа в тому, що якщо така норма регламентом не заборонена, відповідно, вона дозволена. Тому, якщо ми бачимо, що це дійсно є, в першому читанні ми можемо проголосувати даний законопроект, і він
принципі не вносить якихось таких суттєвих і не потребує суттєвих змін до інших чинних законодавчих актів, то я думаю, що такий законопроект можна для економії часу приймати, враховуючи величезну кількість напрацювань, законотворчих таких напрацювань в парламенті, можна приймати в першому читанні. А стосовно пропусків і стосовно реєстрації, тут достатньо така суб'єктивна оцінка може вестись, на мою думку. Тому що, перше, є робочі групи, які працюють по ходу пленарного засідання, між першим, між ранковою реєстрацією і вечірньою реєстрацією. Тобто в тебе є декілька хвилин буквально для того, щоб перебігти з комітетів, а тим паче, якщо робоча група проходила десь на Банковій, а зайти на Грушевську, ну, треба достатньо багато часу, хвилин 10 або на Житомирській, так? 10-15 хвилин, щоб добратися. Відповідно, ти не вставив карточку, автоматично не зареєстрований. Ну, приклад елементарний. У мене на сайті, я слідкую, теж дивлюсь, що я пропустив. Я вроді працюю, сижу, а я пропускаю, виходить це засідання. 14 число, беремо 14 травня, до прикладу. Я не пропустив жодного голосування після вечірньої реєстрації, але тим не менше просто не встиг розписатись, зареєструватись. От і все. Тому я думаю, що це формальність, яку нам пробачать наші виборці. Коли два, то ще нічого, коли 102, то це вже треба. Ну, це вже питання до виборців, кого вони обирали. Я хочу ще нагадати, що ми також розробили стосовно кожного депутата такі теж інформаційні листівочки, де вказали, що може зробити депутат у своєму окрузі. Є фотографія депутата, є контакти його. Хто давав мобільні телефони, то мобільні телефони, і також адреси приймалень з контактами також. Тобто, ну, можна подивитися? Так, так. І тепер давайте, можливо, ми перейдемо вже до запитань. У нас буде ще, зараз у нас буде дискусія ще невеличка щодо того, як ви бачите кращу взаємодію, налагодження цієї взаємодії між виборцями і депутатами. Але перед тим, якщо є в журналістів або в присутніх запитання саме по проекту, то ми перш відповімо саме на них, а потім вже по взаємодії між депутатами і виборцями. Так, тільки коротко я вас дуже прошу. Так, навіть одразу ж перший вопрос. Чому тільки перед одним? Там є по всіх. Є по трьох депутатах. Ми вже говорили, що... По проєкту вашого виступлення я все понял, спасибо. Я не розумію. Так, сразу, щоб коротко, я понял, так. Значить, следующий вопрос коротко, коли ви говорили в плані того, що многие люди обращаются по личным и рабочим своим проблемам там и так далее. Но это естественно, 99% так и будет, чтобы не было. Но дело не в том, вы сослались насчет того, чтобы желательно, значит, там принимать законы, то есть разорвать новый законопроект и так далее. Я не вижу большой активности даже наших мажоритарщиков, ну, за исключением некоторых. Но самое главное, сейчас Рыбак сказал, очень верно, что запросы депутатов по тем же законам, то есть полное игнорирование закона, ничего не дают результатов. Смотрите, даже в ваших, соответственно, брошюрках всего лишь два успешных, да, каких-то там мероприятий. Это приклады, это не только... Да, ну в данном случае это тоже показательно. А тем более в подтверждении народного депутата Ивана Рыбака, что практически 100% ничего не делается. И этим самым даже наносится вред существенный. Почему у нас люди не верят власти? Что абсолютно нет результата никакого. Обращаются, не обращаются. И это в моих постоянных интервью, видео и так далее, когда с людьми обращаешься, пытаешься им помочь, они вообще сразу так вот негативно относятся к этому. Это же результат этого. И самое главное, еще и другое, идет полный саботаж уже на протяжении многих лет на местах. Даже если принимаются классные законы там, да, даже если как-то активно действуют наши народные депутаты, но на местах абсолютно все игнорируют. Да. Причем напрямую говорят о том, что нам наплевать, что там в Киеве на законы, а вот есть жизнь, и мы как хотим, мы так и будем делать. Ну, это большая графика. Почему реплика? Это да. Есть то, что на самом деле происходит ежедневно. Петро Дмитрович. Пане, запитання до депутата Тимиша. По депутатах хоч може перше по проекту, якщо нема по проекту, то так. Проекту нема питання. У мене два запитання до Тимоша. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ваш округ знаходиться на стику трьох імперій. Двох я знаю імперій. Ви маєте на увазі українську імперію третю чи румунську? Друге питання. Ви тільки що сказали про те, що на відміну від інших, ви не маєте можливості фінансувати так багато приймальних. То що, Федорук більше зарплату отримує від вас у цьому у парламенті? Чи звідки у нього? Микола Трохимовича одна. Борбан більше отримує зарплату, що від вас. Чи звідки у нього зараз? Ну, три імперії. І до цього самого фінансування. Так у вас, ви говорили про те, що ваш консультант
член фракції регіонів у обласній раді Біче допомагав вам фінансово під час виборчої кампанії. Що не може тепер допомагати далі? Він ваш помічник. Ну, на рахунок Бічера я разів, може, 4 вам відповів на рахунок цього. Відповідати вічно. Да, ну, віч... Слухайте, знаєте, що я вам скажу? На рахунок імперії. Ну, там є регату Румунія, є Австро-Угорщина і Росія. Якщо ви добре знаєте, то розумієте, що там є Бессарабія, Буковина, і про це мав на... я це мав на увазі, тому що фактично відрізняються навіть підходи щодо спілкування з депутатом по цим територіям. І що стосується приймалень, я сказав чисту правду на рахунок того, що я отримую зараз тільки, то наскільки я фінансово спроможен. І крапка на цьому. Я тільки репліку кажу, що органи місцевого самоврядування і виконавчі органи влади зобов'язані вам допомагати в вашій роботі з виборцями і надавати в тому числі приміщення для прийому громадян. Для прийому громадян. Петро Дмитрович, ну можу так сказати, що я зазначав в своєму виступі, що я головою територіальної організації партії. Напевно, Народний фронт більш розгалужений мережу, і є офіси, і ми використовуємо як громадські приймальні. Ну, коли дивіться, право кожного депутата використовувати будь-які засоби для того, щоб приймати виступ. Я не розумію, дивіться, значить, є 3 офіси, так як я обіцяв, є 3 офіси, є 3 громадські приймальні. Буде відкрити ще в Герцах. То, що я спілкуюся з районними радами адміністрації, це факт, звичайно, я це не зазначив, але це факт. Але я говорю про діючі офіси, тому що, на мій погляд, офіс не повинен займатися лише реєстрацією і оформленням заяв, розумієте, і звернень. Це має бути діючий організм. Повірте, от зайдіть на Зінковецьку 5, подивіться, там переплелися, скажімо так, робота і волонтерів, і відповідно політичної сили, і громадська приймальна депутата. Він так має виглядати. І крім цього, приїжджаючи фахівці, які допомагають складання цих проєктних пропозицій, які з часом стануть проєктами в різних програмах і транскордонно-міжнародного характеру. От так я бачу офіс, по-своєму я бачу офіс. Не просто приїхати, поспілкуватися там на день, на два. Я говорю за живий організм, за одну кімнату, як мінімум 3x4 чи 3x3, де сидить людина, яка не просто реєструє, як офіс-менеджер, а людина різнобічно розвинута, яка розбирається в цьому. І крім того, що вона щось робить, приймає від людей, ще пропонує ще своє бачення. Розумієте, це контакт, це більше, ніж те, що ми робили цього часу. Це моє бачення. Ви зрозуміли моє питання. Ви ж сказали, що на відміну від інших, ви не маєте фінансової можливості отримувати... Від 420 депутатів. Від 420 депутатів. Петро Дмитрович, я дозволю собі ще... Я можу сказати одне, що зарплата у нас маленька для тих, хто цікавиться життям народного депутата, це 4700 гривень. Це вже навіть не 6 злишками, а 4700. Цих коштів вистачає дійсно. Прошу? 740, так. 650 мінус видатки. Саме так. Цих коштів вистачає доїхати до округу і не вистачає повернутися назад. Але, ну, я кажу, як є. На відміну, парламент 8-го скликання, на відміну від парламентів попередніх, можливо, я думаю, що колеги, які вже є старожилами в парламенті, підкажуть, ви знаєте, дійсно сьогодні не той парламент. Сьогодні в парламенті не ходять гроші, так як ходили колись кожному депутату, доплачували за відвідування, за голосування. Сьогодні немає в парламенті, по суті, кнопкодавства на, ну, там, за ліченими разами, які були зафіксовані представниками засобів масової інформації. І мені здається, що це якраз перехідний парламент, наступний парламент 9-го скликання, він буде ще іншим. Я думаю, що він буде ще набагато якіснішим. Хоча цей вже теж є достатньо якісний в плані того, що як депутати себе поводять і як вони працюють. Хоча хотілося б, звісно, щоб статистика у вас була краща. Так, я хотіла ще уточнити, що у нас ще у вас на столі стоять анкетки, я прошу заповнити, хто ще не заповнив, стосується роботи ваших депутатів. І що стосується громадських приймань, всі депутати, мажоритарники Чернівецької області представляють політичні партії. І в усіх цих політичних партіях є розгалужена мережа штабів. І нічого не
заважає народному депутату мати свого представника, помічника в кожному штабі, в кожному районі для того, щоб приймати виборців. І тому ми саме зосереджуємо свою увагу на тому, що добре, коли є багато громадських приймальних, тому що виборцям легше прийти ближчий до нього населений пункт для того, щоб звернутися до депутата, аніж їхати, наприклад, в обласний центр і там вже шукати, як вийти на депутата. У мене ще низка питань к Рибаку і Федоруку. Давайте по одному запитанню, бо є одного плана. Перепрошую, можна додам до пана Тараса? Він правильно сказав стосовно того, щоб використовувати партійну мережу. І, до речі, це є ще одним позитивним доказом, що все ж таки законопроект щодо фінансування діяльності політичних партій з державного бюджету, він потрібен. Реально, це тоді може унеможливити політичну корупцію раз і наблизить депутата до виборців. Так, підвищити зарплату, Там не зарплата підвищена. Там не зарплата підвищена, фінансування структури. Використовувати партію регіонів, а її немає. Ну, дивіться. У нього ж помічник. Ну я не можу не відповідати Кобевкові, розумієте. Я вдячний Петру Дмитровичу. Я перед всім, дивіться. Я вдячний Петру Дмитровичу за те, що от. Заслуховуючи елементи, це не перший рік, романофобства, він фактично допомагає мені на окрузі. От те, що ви написали після тої нашої останньої розмови, хочу сказати, що ви так підняли дух на окрузі. Ну, я народний депутат такий, як є, ну що я вам скажу? Розумієте? Давайте повернемося все-таки. Я зовсім по-іншому ставлю питання. Ну, ви вже не перший рік це застосовуєте, розумієте? Незалежно від того, де ти між був, в якій політичній зі, ви завжди це робили. Тому я хочу сказати, то, що ви робите, ви мені допомагаєте на окрузі. От вас навіть не прошучи, румуномовне населення починає більше мене підтримувати. Так що я вам вдячний за це. Давайте повернемося все-таки до питань взаємодії виборців і народного депутата. І в нас є політологи, є журналісти. Може ви хочете висловитись щодо того, як ви бачите от покращення цієї роботи і взаємодії від виборцями, щоб налагодити ці зв'язки краще? Громадська організація «Золоті лави, чорне сонце». Щодо взаємодії депутатів і виборців. Ми є теж виборцями, ми є громадська організація, ми допомагаємо чимось, люди до нас звертаються. Хотілося б попросити наших депутатів, які непосередньо пройшли і Майдан, от як Максим Бурбак, і в зоні АТО був, і люди, які дійсно це розуміють, що таке громадська організація. Хотілося б попросити від них один день, коли вони приїжджають в Чернівці, щоб так разом ми могли з ними зустрітися і вони могли вислухати всі громадські організації, що у них наболіло, тому що ці люди, вони як губки сприймають всю інформацію від людей, і вони особисто не будуть, вони підготовлені прийдуть, вони не будуть чисто лічні просьби, вони будуть просьби громадян общі висловлювати. І наші депутати завдяки тому, що вони підтримують роботу громадських організацій, в частності, в Чернівцях у нас з цим проблем нема. Тому що от вижниці, допустим, пан Рибак підтримує громадські організації, звернення сюди вислуховує. В Чернівцях пан Бурбак вислуховує, в нього є свої рядом які організації, які рядом завжди все підскажуть, поможуть. Я би хотів би, або щоб був якийсь законопроект, щоб підтримати громадські організації по Україні. Бо я бачу, пані Королєвська, там, вона там щось там хоче, людина, яка від цього далека, яка від цього взагалі нічого не має, вона хоче щось там. Я б хотів, щоб такі наші депутати дійсно щось поклали на стіл, щоб можна було якось ці організації. Тому що якщо запити депутатів не виконуються, зрозумійте, запити громадських організацій вже ніхто не чує. А громадські організації, якщо вони дійсно були створені і на Майдані, і люди, які там багатьох товаришів загинули, і в АТО, і там, то вони їх мають чути. Депутати це прекрасно розуміють. Депутати мають, я не то, що мають, я їх прошу. Я в мене до наших депутатів просто питань ще нема. Люди працюють, є, от я послухав, що вони зробили. Повірте мені, я думаю, що у нас не самі гірші. Ми це маємо гордитися. Дякую. Але я би хотів би просто оцю, щоб там хвилю, там увагу, щоб там зібратися, щоб почути громадські людей. Можу вам сказати одразу, дякую вам за те, що ви згадали, що ми підтримуємо всіх. В одному з шести законопроєктів про місцеві вибори є така теза стосовно допуску громадських організацій до участі в виборчому процесі місцевої ради. Будь ласка. Якщо ми приймемо зміни до закону про місцеві вибори і там буде допуск блоків, громадських організацій,
Але щоб тут треба теж подивитися тонку. А чому місцеві? Так, ні, зі мною, будь ласка, ми зустрічаємося, нема питань, ви знаєте. Ніковецька 4 завжди. А от для того, що якщо у вас є активна громадська позиція, ви повинні приймати участь у місцевих виборах, для того, щоб ваші представники були в місцевих радах. Тому що зараз іде процес децентралізації і більшість повноважень передається на місця. Я думаю, що те питання, якого торкнулося, воно більше стосується того, що виборці вони не знають, як звернутися до депутата і куди звертатися. Я думаю, що проблеми немає абсолютно, якщо якась громадська організація до будь-кого з депутатів звернеться. Просто може треба людям якраз потрібно пояснити, як, в якій формі звертатися до депутата, як з ними взаємодіяти. І може в цьому плані буде корисно робити, наприклад, публічні дійсно зустрічі саме з представниками, наприклад, громадських об'єднань різних. Це як для депутатів. І так само до вас скажу, що в нас в проєкті передбачено публічні заходи з кожним з тих депутатів, з якими ми будемо працювати. Вони можуть бути різного формату, вони можуть бути у форматі так само і ось такого своєрідного зустрічі громадських організацій з депутатами. Якщо буде воля депутатів доєднатися до цих публічних заходів, то ми можемо організувати такі зустрічі, але вони будуть відбуватися в районах. Вони не будуть в Чернівцях, вони будуть в Хотині, в Сторожинці і в Новоселиці. Тому що, ну, зрозуміло, в Чернівцях тут люди активні, люди легко можуть знайти, де можна знайти депутата, а в районах ситуація трошки інша. Все-таки я, кстати говоря, сейчас прозвучало вот предложение, которое я тоже записал сразу, это ко всем мажоритарщикам, ведь вопрос сейчас как раз мажоритарщики, да? И изменения, внесение изменений в закон про выборы, и в частности местные выборы, которые вот уже 25-26 там, октября, да? Соответственно, вопрос как раз к вам, но это пока сейчас ответ не жду, я все-таки к Рыбаку и к Федорку хотел обратиться по другому вопросу, соответственно. Так вот подумайте о том, действительно, когда наконец-то люди будут знать, то есть выборцы, избиратели, да, в данном случае, будет ли, когда будет внесено изменение в закон, потому что остается уже считанный месяц. Но закон за 90 дней уже вообще не тянет, их изменения вносить и так далее, вы знаете. А остается уже совсем чуть-чуть в этом плане и будет принято. И самое главное другое, вот я, например, хотел, наконец-то на меня уже так давит и так далее, баллотироваться, предположим, в облсовет. Но между тем, если будет в законе свои изменения, не дающие мне возможности, а я не хочу как независимый и так далее подобное, то есть как мажоритарного, да, тому подобное. То в таком случае я, получается, теряю свое право, конституционное право. Вот это вопрос. Да, это и теперь к Федорку и, соответственно, к Рыбаку. Вот Рыбак, кстати говоря, сказал, что разрабатывает они проект, да, по правилам дорожного движения Украины. Соответственно, вопрос первый. Насколько я знаю, уже около 2 месяцев уже снова вступил в закон, внесли снова изменения правила дорожного движения, так называемые письма счастья. То есть подтвердите, да это или нет, то есть действительно есть ли сейчас возможность без присутствия водителя от транспортного средства ГАИ оформлять на месте, соответственно, правила нарушения, но административный протокол и направлять его в суд. Это первый вопрос. Второй вопрос. Вот еще полгода назад, соответственно, по поводу незаконных парковок по городу, Каспрук расписался, собственно, в своем абсолютно в своей несостоятельности, невозможности решить эту проблему. Это к Федоруку, кстати, больше как раз вопрос, что он об этом по поводу думает. То есть он написал, существующее законодательство не дает возможности эвакуировать, значит, правонарушителей с неправомерных парковок. Но это же абсурд сам по себе. А ГАИ зачем у нас? Даже написал конкретику, там дал ответ, каким образом элементарно решить, еще и пополнить бюджет на миллионы ежемесячно. Поэтому вот я жду, как Николай Тарпинович, может быть, даст по этому поводу ответ. Так, тільки, да, давайте по черзі, да, ми вже маємо 3 запитання. Ми почали з місцевих виборів, потім по дорожньому руху і потім по парковках. Я коротко скажу. Я для того, щоб я коротко відповім по цьому. Значить, презентований в першому читанні закон про муніципальну варту. Це те, про що ми раніше говорили, це про муніципальну міліцію, а це закон про муніципальну варту, де всі ці питання будуть для того, щоб і парковку, і самовільне будівництво, і так далі, у органів місцевого самоврядування з'явиться орган, який зможе наводити порядок. То, що сьогодні ні Каспрук, ні Федорук цього зробити не міг, ні Каспрук не може зробити. Оцей закон, він дасть можливість, так це в інших країнах, парковками і правилами руху в містах ніколи не займалися в будь-якій країні ніхто, крім муніципальних цих служб. У нас же чому робилось ГАІ? Тому що це був пилісос, який мав наверх давати відповідну мзду.
Тому цей закон, він зробить те, про що ми багато років, я як працюючи міським головою, що пам'ятаю в кінці 90-х років, ми покійно Кравченко зустрічалися, але тоді МВД, МВС категорично було проти муніципальної цієї варти. Сьогодні це буде. І це, я думаю, допоможе вирішенню багатьох проблем. Я по другому питанню. Дійсно, було урядом зареєстрований законопроект 2562. Мною був зареєстрований альтернативний 2562-1. В чому розбіжність цих законопроєктів? Уряд пропонував з самого початку дійсно штрафувати людей, тобто відкинувши конституційне право на презумпцію невинуватості людини, відкинути цю позицію і просто сфотографувавши автомобіль, який, на якому було здійснено порушення правил дорожнього руху, присилати власнику лист, так би мовити, щастя, відповідно штрафувати власника. Якщо протягом 15 днів власник не сплачує відповідний штраф, нараховується пеня в подвійному розмірі штрафної санкції. І якщо протягом двох місяців, поправлю себе, якщо протягом місяця не сплачується відповідний штраф з пенею, позбавляється власник відповідного автомобіля, позбавляється права керування на півроку. Безапеляційно. Я прошу вибачення, ви задали питання. Відповідно, мною був зареєстрований альтернативний законопроект, який вводив першу європейську норму до 7 днів можливості сплати порушником 50% штрафу. Наступне, складається заочна постанова, і якщо власник автомобіля не згоден з відповідною заочною постановою, він направляє до ДАІ відповідного листа з вказанням, хто був за кермом. Тому що ми знаємо на сьогоднішній день, по суті, доручення не потрібні для керування транспортними засобами, третіми особами. Тому на сьогоднішній день от є така ситуація. Але ми напрацювали, зійшлись в робочій групі, напрацювали достатньо такий фундаментальний законопроект, правки до цього закону 2562. І я думаю, що кожен, хто порушив, буде платити, хто не порушував, відповідно, буде користуватись правом презумпції невинуватості. Дуже важливе питання було поставлено за місцеві вибори, за новий законопроект. І проблема, напевно, не тільки в тому, що чи приймуть, чи не приймуть, а те, що зараз є 4 зареєстровані законопроекти. Шість. І питання, які з цих законопроєктів приймуть. Та, тому я хотів би, ну, щоб народні депутати так само висловили з цього питання, щоб Микола Трохимович, можливо, так само, як один з авторів одного законопроєкту, автор законопроєкту, розказав стисло суть свого законопроєкту, оскільки, наскільки я знаю, публічного такого обговорення не було. Так, і щодо інших законопроєктів, які зареєстровані у Верховній Раді. Тому що в нас в громадянській мережі «Опора» так само є своя думка щодо того, який законопроєкт має бути прийнятий. Найбільшу промоцію роблять сьогодні законопроєкту, який розробляв Черненко, і група там підписана, здається, 16 чи скільки народних депутатів. 2831-2. Мій 2831-1. Розроблялося це, я ж не міг там більше 100 статей, група аналітична асоціації міст, інститут Ключковського. Ось розроблявся цей законопроект. В чому його там основні такі фішки, скажімо так. Те, що він дає можливість, там записана пропорційна система. А перше, зменшення кількості депутатів приблизно вдвічі на всіх рівнях. Потім пропорційна система в всіх обласних центрах і в містах з населенням більше 300 тисяч. Це в цьому 31-1. Ось. І дається можливість також висуватися безпартійним, ну, громадським організаціям, також крім політичних партій, брати участь у виборчому процесі. По великому рахунку він великих розбіжностей. І там далі вже механізм підрахунку голосів. Я на що хотів би звернути увагу от товариства. В світі існує більше сотні законів виборчих систем пропорційних з різними нюансами. І саме найбільша проблема відкритих списків і пропорційної системи – це підрахунок. І там, от навіть якщо ви уважно прочитаєте закон,
вам буде важко підрахувати, визначити, підрахувати, підвести підсумки виборів. Там дуже складна система. Наприклад, може бути так, що в окрузі переміг там кандидата, він не попаде, не буде обраний у місцеву раду. От така система. До речі, в Німеччині вона діє, її критикують за це. Ось. Тому буде серйозна дискусія по виборчим законам. Ми підтримуємо відкриті списки, але ще раз кажу, звертаю вашу увагу на такі проблеми, які можуть виникнути. І саме проблема підрахунку голосів. По-моєму, поляки там не могли підвести підсумки, по-моєму, мера Кракова, здається, чи чого іншого, не могли підвести підсумки виборів. Я можу помилитися в цьому, не впевнений. Ось. В законопроекті, який розроблений в співавторстві там багатьох, от більше десятка співавторів робочої групи, яка була, він також є, він дає можливість вибирати пропорційна система в містах, де 90 тисяч і більше виборців. Це починаючи Ужгорода. В цьому відмінність, я сказав, мого законопроекту. Вибори міських голів у два тури. При умові, якщо один тур, якщо набрав 50 і більше відсотків, або різниця між переможцем і другим місцем більше 20%. Я обирався, хочу сказати, з досвіду, ну це 94-й рік, і по такій системі, і по іншій системі. Да, звичайно, коли однотуровий вибір міського голови, більше шансів перемогти діючому міському голові. Це так. Але разом з тим, на другий тур, коли це не йде, приходить значно менша кількість виборців. Значно менше. І якщо в пропорційному відношенні будуть обирати, можливо, там, якщо обирають там десь 60% явка на вибори місцеві йде, то на другому тур може прийти 40-30% виборців. Це на це також треба звернути увагу. І кількість проголосованих за буде, можливо, навіть менше, ніж це було в першому турі. Це ось не недолік двохтурових виборів. Але те, що зійшлися всі, і мій законопроект також це передбачає, зійшлися на те, що в великих містах має бути два тури вибори міських голів. Ну це синдром Києва діє по цьому самому, тому що в Києві Черновецька обирали там. Так, ми бачимо, багато пунктів сходиться. Абсолютно. Це мій, я вважаю, і взагалі, от мій законопроект, він якраз, можливо, він буде, я буду пропонувати, щоб його до другого читання, прийнявши за основу законопроект робочої групи, врахували деякі нюанси, в тому числі, можливість те, що казав Гіков, обрання не від партій. Хоча це дуже проблемно, я не знаю, чи погодяться на це сьогодні фракції у Верховній Раді. Але це відповідно до коаліційної угоди, відкриті списки, да. Підписала ваша фракція, основний момент зміни виборчого законодавства, це повинно бути запроваджено виборче законодавство за відкритими списками. Однозначно. Ну, пропорційно. Пропорційна система, так, за відкритими списками. Можливість обрання два етапи голів дасть можливість реально показати волю виборців у таких ситуаціях, коли ми маємо на сьогоднішній день об'єднання територіальних громад. Бо якщо буде в один тур, то відповідно завжди буде вигравати голова, який є представником найбільшого населеного пункту в об'єднаній громаді. Я вас скажу, в об'єднаних громадах буде в один тур. Да. Це то, проблема. Нема, тут є проблема, нема, буде викрилена ситуація. Ні, справа в тому, що, до речі, про об'єднані громади, міфи, ще раз скажу, це добровільно має бути. Однозначно. Я був керівником робочої групи, який до другого читання. Я не про те. Я кажу, що якщо в об'єднану громаду входять 5 населених пунктів, то буде завжди вигравати представник найбільшого населеного пункту, якщо це буде не в один тур. Ну, якщо він не має авторитетної підтримки, звісно, да, не буде. Не завжди. Хоча так, да, хоча це є так. Серйозна проблема. І міф той, що будуть, я говорив журналістам, ми були здивовані, коли нам ветеран, ну зрозуміло, цей закон готувався ще в минулому скликанні, регіоналами, скажімо так, коли при владі були регіонали по об'єднанню, добровільне об'єднання громад. І в нашому комітеті розглядався, польські експерти це все робили. І він не був прийнятий того, що комуністи його не підтримували, тому що там було написано староста в законі, слово староста.
Задали питання це, коли ви зустрічалися з ветеранами. Але я от тоді не відповів, зараз скажу, от, шановні колеги, ми всі ходили в школу. Як старший учень в класі називався в нас? Староста. Як в студентській групі, хто старий, ну, керівник був, староста групи, староста курсу, потоку там і тому подібне. Тому це треба відкинути на цьому оцю, цю спекуляцію. Друге, добровільне об'єднання. Старости в населених пунктах, вони будуть виконувати всі функції, що виконує сьогодні сільська рада. Замість там двох-трьох чоловік буде один. Все те, ніяку довідку нікуди не треба їхати. Спадщину навіть ми проголосували, він буде отримає право оформляти і так далі. І тому це, от Ігор Бабюк вже займається цим. Дуже багато є супротив цього закону саме діючих через нерозуміння. Через нерозуміння раз. І через розуміння, що не пройдуть. Через розуміння, що не пройдуть. І через розуміння те, що всі раді. Працює кум, сват, зять, брат і тому подібне. І це грає психологічну роль. Країни всі пройшли це. Ми не видумуємо ніякий велосипед, і ми повинні про це пройти. І треба, я є прихильником і активно захищаю об'єднання громад, але насильно це робити не треба. Не хочуть, хай собі живуть. Вони не умруть, але будуть животіти, мається на увазі. Об'єднані громади отримують собі значно більше економічних стимулів, ресурсів і земельними. І об'єднані громади стануть містами обласного значення по законодавству. От як чернівці, згадайте, от старожили журналістської діяльності, пам'ятають, ми працювали в різних умовах, коли губернатори хотіли там щось зробити, розтерти, стерти з лиця землі самоврядування в Чернівцях, нічого не виходило, тому що в нас були прямі стосунки, місто обласного значення. Чому зараз деякі сільські ради, сільські населення, тобто міста районного значення хочуть стати містами обласного значення? Тому що діють інші нормативи, інші закони, і ця самостійність, вона дасться. Треба, що знищиться село, неправда. У нас сьогодні 26 тисяч, в Україні приблизно 25 з лишнім тисяч населених пунктів. І лише близько 12 тисяч сільських рад, селищних рад. Значить, один к трьом. Три села, одна рада. Села ж є, це все є. І тому ми повинні це розуміти. Я вже от, агітую за це. Головне, що ми об'єднались бідні з бідними, а окремо багаті, да, з багатими. План має бути перспективний, тому що, да, що манклавів не було, що має бути план. Але створювати перспективи... на базі одного району громаду, це також... Створення економічно спроможної громади. Вони мають об'єднатись навколо міст, містечок, селищ, от таких, об'єднуватись навколо, це центри. Центри розвитку в всьому світі міста. Великі, малі і тому подібне. Тому треба це приходити. У мене питання є. Да. Тому що про децентралізацію, про об'єднання, да, громад добровільне, тим паче можна говорити цілий день. Да, це правда. А у мене питання, чи в тих законопроектах по місцевих виборах, чи включена процедура обрання старости, раз. Так. Друге, чи включена як суб'єкт виборчий обласна рада, два. Так. Включено, так? Так. Це вже і районні ради. От ми спільні інтереси, там є деякі, ще от що закон, навіть цей, який я бачу, який попадав, там є деякі недосконалості, які треба врахувати. Треба буде врахувати до другого читання, якщо він буде прийнятий за основу. Ну я не питаю ілюзій, що він, мій законопроект буде прийнятий за основу. Більше має шансів той, дай Бог, щоб той прийнятий був за основу, тому що він не відкриє знову великого секрету, різні є. Подвіжки, скажуть, на цьому, що все може закінчитися тюнінгом закон, діючого закону за закону. Оце я не відкриваю великого секрету, але ми всі дорослі люди. Ви ж будете рекомендувати ваші фракції, щоб за основу все-таки прийняли законопроект 2831-2 чи ваш? Ми порадимося, яке буде рішення фракції.
Можливо, я от свою точку зору сказав, що я не буду проти, як буде законопроект -2, але щоб врахували пропозиції цього закону. Може бути розпорошення голосів, що може бути, так. Ну ми будемо, ми будемо про це, буде розглядатися рада коаліції, яке прийме. Ми про це будемо говорити на фракції обов'язково. Я не буду рвати на собі сорочку і говорити, щоб мій законопроект був прийнятий за основу. Основне – результат. Я дуже часто повторюю слова Конфуція, немає значення, якого кольору кішка, лиш би вона ловила мишей. Да? Тому це основне, щоб був цей закон. Дуже важливо все-таки, щоб коаліція домовилася про один єдиний звичайно, закон. Звичайно, навколо буде. Нього робилися правки. Звичайно. По настроям, пане Тарас, по настроям я бачу, я відчуваю, що все ж таки ми приймемо. До 15 липня, як закон нам дозволяє. Хочу сказати, що є практика, існує практика в Верховній Раді, де в першому читанні проходить один законопроект після, скажімо так, згоди всіх політичних сил, а потім до другого читання додаються всі норми, пропозиції від інших законопроектів, які на думку, да, нормальна думку політичних сил, які представляють парламент, коаліцію в основному, да, вони додають. І в другому читанні виходить вже нормальний продукт, який враховує позиції всього суспільства. От і все. Але я також, що Юрій Іванович, ще раз кажу, немає совершенних або досконалих виборчих систем. Будь-яка система, вона має свої плюси і свої мінуси. І не треба фетишизувати відкриті списки, от то, що там є теж свої закарлючки, які можуть, свої нюанси, які можуть, ми ще їх всіх навіть не знаємо. Потім будемо чухати, що ми зробили. Ще на цьому, так. Наталія Гусак. Чернівецьку область до 20-го року. Там багато є прописаних як проблем, так і стратегічних цілей. Чи аналізували ви цей документ? Які у вас є з цього приводу міркування стосовно даного документа? Чи бачите ви взагалі, чим ви можете на сьогоднішній момент своєї законотворчої діяльності допомогти в реалізації даного документа? Я би хотів декілька слів. Починали ми стратегію, ще працюючи в адміністрації, коли працював. По суті, з університетом була тоді домовленість про розробку відповідної стратегії соціально-економічного розвитку Чернівецької області до 2020 року. Але на сьогоднішній день дана стратегія, по суті, не є актуальною через низку проблем. Перше, через проблеми адміністративного територіального устрою, який у нас буде після того, відповідно, коли громади об'єднаються чи не об'єднаються. Завчасно на сьогоднішній день витрачати ресурс, кошти, час, просто заговорювати це питання, і все рівно в кінці кінців воно не буде так, як написано в стратегії. Дуже шкода, що науковці дійсно ґрунтовно попрацювали над цим фундаментальним, по суті, для області документом, але він не буде мати свого життя, він буде поставлений у шухляду і стояти, як всі попередні стратегії, а саме, зокрема, через ту серйозну проблему, що ми не знаємо, яким буде устрій тої чи іншої територіальної громади. Яким чином на сьогоднішній день ми знаємо, розподіляються бюджети, іде фінансування, як забезпечується розвиток громад, як буде в той момент, ніхто не знає. Тому завчасно на сьогоднішній день, в принципі, про це говорити. Ну, у нас, в принципі, вже по часу ми трошки перебрали. Якщо можна, тільки ті, хто ще не задавав запитання, у нас є нова рука, та я думаю, що це останнє запитання. Чи населення вискали дискусії? Я, кстати, хотів поправити, кстати, Івана Рука. Пане Гадані, я всегда вам могу говорити. А мені дають сказати, зараз говорить, все, я все сказав. Так ви вже 4 питання. Завжди Ломанок. Получається, інформація о том, що я какой-то не состоятельный. Можемо продовжити пісню. Іван Рибак, получается, умнее меня. Ну так виходить, ну так вже, ну так і є конкретно. Ну це ви кажете. Сказав, бо так я сказав. Ви вже давно сказали, що хотіли, а не... Так що давно? Ви так не даю вже сказати? Дайте слово сказати іншим. Ні, давайте, ми погоджуємося. Ми погоджуємося. Ми з цим погоджуємося. Там і так далі.
А нас коли буде введена в дію адміністративна територіальна реформа, що ми будемо знати точно, що от буде така територіальна громада, вона має сама обирати цього територіального голову, по-перше. І по-друге, виборче законодавство обіцяло спочатку, що до кінця травня буде внесений законопроект. Тепер ми чуємо, що він буде прийнятий, можливо, до 15 липня, а вибори вже будуть 25 там жовтня. Наскільки це в часі буде все здійснено в комплексі і що зможе, наприклад, нова територіальна громада обирати вже свого голову? Часові межі. Це до когось конкретно? Я можу сказати, ви задали дуже кваліфіковане запитання. І з точки зору, як би це мало робитися, спочатку приймається Конституція, потім у нас немає закону про адміністративно-територіальний устрій. Ми користуємося постановами ще Президії Верховної Ради України там і так далі при визначенні і тому подібне. І все ви правильно сказали. Але в нас немає часу. Ми ж і так критикуємо уряд, що повільно йдуть реформи, що то є. Це одна із реальних реформ. І тут її починали багато років назад, ще врахували ті помилки, які були в минулому, коли це робилося, насаджувалося зверху. Ось. І хочемо зробити, щоб це йшло знизу. І ще раз підкреслюю, і прем'єр, до речі, підкреслив на останньому дні уряду, в п'ятницю, який був, що це має бути добровільне об'єднання. Але треба людям роз'яснювати і працювати. А зміни все-таки є. Оскільки ми закінчуємо, я хотів би, ми мусимо зараз йти з Максимом Юрійовичем, от які зміни? У нас перебуває міністр уряду в Чернівцях. От ви відчули це, що перекриті вулиці, що їздить там екскорти, як це приїжджали, охорони на цьому самому. Ніхто ж не відчув, правда? Що? Янукович. Ні, а Богатирьова як приїжджала, а інші як приїжджали. Він робочий візит. До речі, буде цікаве повідомлення. Прес-конференція. Прес-конференція через півгодини. Цікаво, от слідкуйте за цим. Все-таки змінюється. Він приїхав додому. Без охорони уїхав в купейному вагоні, можу так сказати, на цьому самому. Без, він і каже, що... Він міністр юстиції. Тому є от зміни, і змінюється це. І ми повинні ці зміни реалізувати. Будь-яка реформа, ще раз кажу, так само, вона є, зачіпає інтереси багатьох людей. Ну, знову ж таки, як було, коли казали, що найбільше прокляття було в одній із імперій древніх, щоб ти жив в час перемін, знаєте. От. І коли переміни, це важко. І основне, щоб у нас пройшла реформа от тут, в голові. Як на цьому можна закінчити. Насчет презумпції невиновності.